Нещодавно добровольці Миронівського добровольчого формування територіальної громади, небайдужі та волонтери повернулися з гуманітарної поїздки до Херсону. Про мету місії розповів тимчасово виконуючий обов'язки завідувача сектору інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю, заступник начальника штабу Миронівського ДФТГ Олександр Подоляко. А добровольці Миронівського ДФТГ за останні 4 дні здійснили 2 поїздки на Херсонщину з метою доставки гуманітарного вантажу до постраждалих внаслідок російської агресії жителів даної області. А враховуючи підрив Каховської ГЕС, ми зрозуміли, що ми також можемо бути якось корисні. Власне, ініціювали цей збір разом із старостами, разом з міською радою. Підключилися підприємці. А хочемо дуже подякувати Олександру Жукотанському, Віктору Королевичу, Валентині Даниленку, Ігорю Якименку, родині Василенків з села Владиславка, Тетяні Яременко, фермерському господарству Петрів, Товки П'ячка Агро, Галині Гербич, Василю Нагірному, Олександру Одинокому, Наталі Пономаренко, споживчому товариству Мальва, Катерині Майстер, колективу магазину «Пролісок» Віктору Чалому, Володимиру Донику, звісно ж, командиру Миронівського ДФТГ, міському голові Віталію Севенку та, в принципі, всім, хто долучився до даного збору. Нам вдалося зібрати 15 тонн різноманітної допомоги. Люди приносили в кого, що є – одяг, продукти, картопля, овочі, консервація, крупи, борошно, цукор. Обсяг був величезний та різноманітний, плюс ми за кошти, які нам люди дали готівкою, купили трохи матеріалів, які були необхідні, зі слів волонтерів, там відра, лопати, сокири тощо. А всього нам було готівкою дано 13 800 гривень, 4 тисячі нам дав командир ДФТГ на паливо, а решту 9 800 ми витратили на господарчі товари. А на рахунок благодійного фонду було нараховано 5209 гривень, а вони також були витрачені на подібного роду товари. Рукавиці, відра, сокири, лопати і так далі. По тим, хто нам здав кошти, анонімна особа, яка просила її не називати, нам допомогла на 3500 гривень, а колектив Владиславської гімназії дав нам 5500. Представники Кип'ячівського старостинського округу передали нам 300 гривень. Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги нам також передав 500 гривень. Власне, і командир ДФТГ допоміг на 4 тисячі гривень. А ті особи, які скидали гроші на рахунок благодійного фонду, на жаль, не всі прізвища відомі, тому ми дякуємо кожному, хто долучився будь-яким внеском. Також хочемо подякувати Вадиму Животенку та Андрію Загородньому за те, що надали свій власний автотранспорт для реалізації нашої мети. Більшу частину нашої допомоги ми передали благодійній організації «Особлива дитина», яка останній місяць допомагає постраждалим жителям Херсонщини, особливо тим, хто знаходиться в затоплених регіонах, вони доставляють човнами допомогу. Також під час другої поїздки ми надали продукти харчування та предмети гігієни представникам військових частин, які знаходяться на території Херсонщини та несуть оборону даної області. Також передали часткову допомогу жителям села Камишани, яке було затоплене. І наостанок ми поїхали в село Мирне на Херсонщині, яке постраждало внаслідок російської окупації. І роздавали там допомогу разом з волонтерами, людям, які мешкають в цьому селі. Дуже дякуємо кожному жителю громади, хто долучився до нашої ініціативи. Не думали, що буде так багато допомоги, планували лише одну поїздку, вийшло дві. Дякуємо кожному, хто допоміг, хто порадою, хто грошима, хто кілограмом картоплі, будь-який внесок був важливий. В першу чергу для тих, кому ця допомога була призначена. А Херсонщина хоч і частково вільна від окупації, але постійні вибухи, зруйновані будинки, тобто війна, можна сказати, там триває і підтримувати цей регіон важливо і потрібно. Сьогодні Херсонщина продовжує захищатися від російського окупанта, і наша підтримка для них дуже важлива.
Частину гуманітарного вантажу було передано благодійному фонду «Особлива дитина», який з моменту трагедії на Каховській ГЕС доправляє допомогу до затоплених регіонів Херсонщини. Доброго дня вам з Херсонщини. Це благодійний фонд «Особлива дитина». Допомагаємо людям, які постраждали внаслідок теракту, так скажемо, на Херсонщині, у наслідок підриву ГЕС. Першочергово допомагаємо всім тим, хто підтоплений. Потім у нас є маломобільні люди, дітки, багатодітні родини. Всім цим категоріям ми допомагаємо на даний час. Доставляємо вже 2 дні допомогу на села, які повністю затоплені, і місто обслуговуємо і при міській території. Тому дякую всім, хто долучився до цього збору і привіз нам допомогу для херсонців. Масштаби жахливих реалій Херсонщини, яка сьогодні щодня страждає від дій Росії, вражають. Тож добровольці відвідали одразу декілька локацій, щоб зустрітися і допомогти більшій кількості населення. Представники фондів, місцеві волонтери і прості херсонці щиро дякували за підтримку та допомогу. Дуже дякуємо. Все, то, що нам привезли, це все актуально. І ліки, і дітям подарки, і крупи, і все. Це дуже актуально, все це ми потребуємо, наше село все це потребує. Дуже-дуже дякую. Миронівщина згуртувалася, проявляючи співчуття постраждалим Херсонщини. За 2 поїздки всі учасники цієї гуманітарної місії пробули в дорозі 4 дні, подолавши понад 2000 кілометрів, доставивши тони необхідного вантажу. Шановні друзі, добровольці Миронівського ДФТГ доставили гуманітарний вантаж до селища Мирне на Херсонщині. Дякуємо кожному жителю нашої громади за значний внесок в нашу спільну справу. Слава Україні! Героям слава!